Жителі Мукачівського району з самого ранку перекривають дорогу. Люди кажуть, терпіти вже немає сил. І переконують, мітингуватимуть до тих пір, поки влада їх не почує. А вийшло лише одиниці. Європейці, як Бог гас, так і ви Бог. Ми не маємо європейський уровень життя. Ми ковдуші, а хочете з ковдушу останні гроші. Водіям таке волевиявлення не сподобалось зовсім. Адже перекриття дороги спричинило їм чимало незручностей. У мене є чіп, я їду по чіпу, у мене є відведений час. Це, звичайно, незручно. Треба стояти, що зразу. Стоять всі, ми стоїмо. Без конфліктів між мітингувальниками та водіями не обійшлось. Я не буду робити, я буду лично ти за ці гроші, що тепер заробиш, ти їх приймеш, ти їх заплатиш за газ. Проте розходитись люди не збираються, кажуть, блокуватимуть трасу і надалі. Треба до вечора ходити, до вечора, до коли треба. І то й будемо ходити. Поліції кажуть, дбають про охорону безпеки дорожнього руху та публічний порядок на місці події, щоб між протестувальниками та учасниками дорожнього руху не виникало конфліктних ситуацій. І в продовження випуску говоримо про таке. Голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров прокоментував перекриття траси Київ-Чоп у Мукачеві. Цитую, «Я жодного разу не відмовив у зустрічі із представниками громади. Це моя позиція. Я завжди відкритий до діалогу. Виходив на всі акції і вів чесну розмову з людьми. Скликав позачергову сесію обласної ради. Депутати прийняли звернення до вищих органів державної влади щодо необґрунтованого підняття тарифів на енергоносії. Організовував зустрічі активістів із газовиками. Надіслав листи у всі організації, які відповідають за тарифоутворення та формують ціну на енергоносії. Я розумію обурення людей і все, що входить до моєї компетенції, я зробив. Однак сьогоднішнє перекриття дороги у Мукачеві переконало мене, що для окремих осіб питання тарифів та інших соціально-економічних вимог – це не основне. Власне, як другорядним для них є і ті незручності, які вони створюють своїм співгромадянам. І той факт, що прізвище Петров вони згадують частіше, аніж слово «тарифи», говорить про чітку політичну мотивованість їхніх дій. Кінець цитати. Також прокоментував ситуацію і депутат Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Цитую. «Шановні мітингуючі, такі методи – не вихід із ситуації. Перекриттям трас ви дискредитуєте активістський рух і саму ідею вирішення проблеми як такої. Блокувати потрібно не трасу, якою рухаються люди у справах. Приїжджають туристи, хтось запізнюється на літак, до лікаря чи зриває важливу зустріч. Висувайте вимоги керівництву приватної фірми «Закарпатгазбуд», яка в період пандемії подає на боржників позови. Блокуйте її роботи». Звертаюся до активістів бути цивілізованими і свідомими. Кінець цитати.